Ця війна завершиться розгромом України, прям розгромом, або розгромом Росії. Росія. Де вона буде починатися і кінчатися? Все вибухає, все розлітається. Велике диво, що ти залишився живим після того, як тобі міна з неба прилетіла. Я знімаю піксель, одягаю там піджак, костюм, я тепер політик, ти сразу говно. Залужного покликали в офіс президента і запитали, чи він хоче йти в політику, чи ні. Підмінили, чесно кажучи, Зеленського. Дуже погано маринувати дружину під ковдрою. Чим особливий ваш партнер у ліжку? Розмірами, вибачте. Ти взагалі дуже безстрашна. І не тільки того, що ти одружилася з Юрою, хоча... Я дуже ставлюсь до жіночої мобілізації. Один з моїх найстрашніших снів – це коли я вагітна. Якби я міг народити дитину окремо від Наташі, Все, я лишаю вас в ліжку. Друзі, ви у ліжку, я Марічка Довбенко. І сьогодні у мене у гостях людина, якою я дуже захоплююсь, дуже поважаю. Це Юра Гудименко, ветеран російсько-української війни і лідер демократичної сокири. І дозволю собі назвати тебе просто котиком, бо ти так звертаєшся до українців постійно. Це твоя Є коронна така. фраза. Привіт, котики. Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре. Як вона народилася? у мене є друг, приятель, товариш Саша Карпюк, він відомий як Серж Марко, волонтер, а зараз військовий 59-ї бригади. І він порівняно зі мною виглядає як тиранозавр поряд з хомячком. Тобто він наді мною нависає. В принципі, ти розумієш, що гравітація тебе притягує до нього. І він використовував це слово «котики» дуже давно, але в нього воно звучало як погроза. Ну а зараз, котики, ми будемо розмовляти. І ти розумієш, що хочеш ти розмовляти, не хочеш ти розмовляти. Доведеться. І я від нього це підхопив, але в моєму виконанні це звучить набагато більш, набагато добріше. А давай зараз в стилі «хочеш чи не хочеш» ти звернешся до котиків підписуватись на цей канал, будь ласка. Котики, ви всі знаєте, що робити. Підписуйтесь на цей канал. Ви не пошкодуєте. І нам лайк, будь ласка, поставте. Ви ж, я знаю, любите Юру, трішки нас разом. Виманюємо лайки, виманюємо. І коментарі. Вигризаємо. Так, будь ласка, нам треба, щоб ваші бажання і алгоритми Ютубу знайшли один одного. Правильно? Бажано. Юр, 2 роки тому, бач, зараз я так почала таким трошки радісним голосом, але згадала момент, коли прокинулася у цьому ліжку, і було не так весело від звуків вибухів за вікном. Ти в цей момент Я в Маріку був в був, Маріуполі. Вже готовий, підписав контракт з ЗСУ. Зі зброєю, з формою, з усією фігнею, да. І з Сержа Марка, який вище за мене, і виглядає як тиранозавр, так? Я не вірила, багато хто не вірив, ти був готовий повністю. Я підписав контракт з батальйоном. Я там, де накупив патронів, у мене були турнікети, у мене був бронік, форма. Все було. Якоїсь фігні дрібної не було, не пам'ятаю. Неважливо. Але це не означає бути готовим. Тому що ти насправді не готовий. Тому що я себе пам'ятаю, наприклад, я коли в дитинстві, я коли мріяв про те, що я колись виросту, стану героєм війни, оце все, буду прапор десь ставити. І війна не схожа, справжня війна, вона не схожа ні на що з того, про що ти думав, або дивився в фільмах, або ще, зараз є виключення, але точно в моєму дитинстві цих виключень точно не було. Які тоді в тебе були перші думки в Маріуполі 24 лютого? Коли нас розбудили, я дуже спати хотів, тому думки в мене були такі, що вашу мать, ще 3 години можна було почекати, хоча б до 8 ранку. Він ж як Гітлер. Да. Ні, в цьому є військова логіка, тому що люди якраз найбільш сонні, в них найбільш притуплений цей увага, вони розфокусовані, тому напад на світанку це, це не тільки Путін і не тільки Гітлер, це дуже багато хто. І тим не менше в них не вийшло, ми відреагували дуже. Так в них не могло вийти, він,
Путін, він думав своїми категоріями. Да? Тобто, з ким він до цього воював? З Грузією, вона маленька. Да? Придністров'я, він навіть тоді президентом ще не був. Війська вони того ж року вводили в Казахстан, якщо не помиляюся. Але це не війна була, взагалі не зрозуміло, що. І Україна найбільша країна в Європі. І вона величезна. І навіть якщо б українці спротиву не чинили жоден, чого фізично не могло бути, то це б зайняло просто пройти від одного кінця до іншого, зайняло б декілька днів. Тобто план був з самого початку приречений, але це не зупинило його, а його зупинили виключно ми. Я дуже добре пам'ятаю твій пост 19 лютого, коли ти написав, що ти як історик відчуваєш, що навколо нас згущується історія, що нас чекають темні часи, але ми їх пройдемо гідно. Як ти зараз оцінюєш ці 2 роки війни, знову ж таки, як історик? Як їх будуть описувати в книгах з історії? Я думаю, що так і будуть. Я думаю, що так і скажуть, що ми зробили більше, ніж самі від себе очікували. Можна порівняти дуже просто. Окей, припустимо, 24 лютого 22 року, але вже не світанок, коли нічого не зрозуміло, а, наприклад, вечір, 8 вечора, умовно кажучи. Да? Тобто, зрозуміло, всі вже все зрозуміли, що відбувається, всі зрозуміли масштаб. І якби нам тоді сказали, що ми звільнимо Київщину, ми звільнимо Сумщину, ми звільнимо Чернігівщину, ми звільнимо майже всю Харківщину, ми випрямимо ворога з Херсона, із одного з берегів Херсонської області, ми посунемось на Запорізькому напрямку, і у ворога не буде в руках жодного обласного центру нового. Що ми будемо атакувати Москву, що наш дрон потрапить у Кремль, що ми потопимо флагман Чорноморського флоту разом з великою кількістю Чорноморського флоту, і будемо цим не до кінця задоволені, ми б тоді самі б собі отак от показали. Реально, на той момент здавалося, що все, що ми можемо, це героїчно відходити назад, тому що здавалося, що навала росіян, вона неймовірна. В нас ані ракет, таких далекобійних в такій кількості. У нас нічого майже не було. Ні, щось було, але ми ж на той момент ані Хаймарсів, ані Storm Shadow, ані нічого. Да? Тобто те, що передавали на той момент західні партнери, і дякую їм за те, що вони це передавали, це це для Джавелін, НЛО і все інше, це для партизанської боротьби. Коли територію вже захопили, а ти там бігаєш і є надія, що перед тим, як померти, ти підб'єш танк чи бетер. Да? А вийшло ж абсолютно інакше. Просто ми маємо пам'ятати те, чого ми здобули, і розуміти, наскільки великою ціною, і розуміти, що ми, самі в це не вірили. Я ловлю момент, що ти в мене перший чоловік у ліжку історик. Бо я дуже люблю, насправді, історію. Я нарешті хтось зі мною може розділити зі мною цю любов. Я дуже хотіла, до речі, поступати, думала на юрфак. Я пішла трошки іншим шляхом, але історія завжди зі мною у ліжку, щоб ти розумів настільки. О, да. Клас. Так що я тут не спала, читала твою книжку. Знаєш, яка фраза мені сподобалась? Запам'ятайте цей момент. Зараз ми 40 мільйонів, одне єдине серце. Потім після перемоги ми пересваримося, і знову будемо 40 мільйонів сердець. Юра, перемоги нема. А ми вже... 40, якщо, не менше. Достроковий фініш, відбувся. Ми ще не пересварилися між собою остаточно. На 2 українців 3 гетьмани. Ця історія, коли ми дуже вміємо бачити, кожен має своє бачення України, скажімо так. І деколи ми так довго не могли ніяку Україну побудувати. Я деколи навіть дивуюся, як ми в 91-му році не провтикали і таки проголосили ту нормальну незалежність, якщо чесно. Ми себе постійно намагаємося порівнювати з кимось, з якимось народом, який ми самі собі вигадали. Ідеальний народ, якого не існує, насправді, взагалі ніде. Тому що ми
у нас це дуже помітно, як воно вибірково працює. От американці візьмемо, да? От коли нам потрібно, ми вважаємо, що в Америці все ідеально. Ми кажемо, а от бачили, як у американців все влаштовано? От якби так в нас було. От американці, от вони такі патріотичні. Ти їм кажеш, слухайте, ну вибачте, ну от ви, ну, от просто там приїдьте в Каліфорнію, спитайте, що вони думають, а там демократів більшість, да? Спитайте, що вони думають про республіканців там з Техасу чи з Флориди, а потім приїдьте в республіканські штати, спитайте, що вони думають про демократів в Каліфорнії. Ви зрозумієте, що в Україні, такого нема. Ми от себе порівнюємо з кимось ідеалом, а його нема, ми його вигадали. І таке буває, коли там, якщо там порівнювати з особистими відносинами, да, таке буває, що комплекси, там, що хлопчик або дівчинка там, в голові собі намалювали там, принца чи принцесу, абсолютно ідеального в усьому. Абсолютно. І все життя намагаються знайти когось схожого, і кожного разу не виходить на 100%, тому що не може вийти. Тому що людина, яка там багато заробляє, у якого всі поважають, і одночасно він весь свій час проводить з тобою, це не б'ється. Не б'ється логіка. І мені здається, що у нас дійсно у нас є своя специфіка, як у будь-якого народу. Але нам треба просто працювати з нею, жити з нею. Там нічого критичного. Давай вглибимося в це. Хто Давай. такі українці? Бо мені здається, що навіть як запитати зараз наших глядачів і взагалі у людей, чи ви знаєте, хто такі українці, звідки походить ця назва і як вона сформувалася наша нація, я думаю, що початкова відповідь тобі правильно ніхто не скаже. Коли слов'яни прийшли, скоріш за все, на ці землі або розселялися з цих земель, да? То вони, коли там просилалися, фактично вони поділились на племена. Да? Вони там прилічуються всі в повісті временних літ, да? Всі ці древляни, сіверяни, поляни, да? Оце все, там їх дуже багато. Після того, як постала Русь, то назва Русь спочатку поширювалась на мешканців Києва і області навколо Києва, а потім почала поширюватися все далі і далі і далі на ті племена, які спочатку данину платили, потім почали себе асоціювати з Руссю, ходити там разом в походи і так далі, і тому подібне. Вони стали називати себе русинами, Руссю, там є багато варіантів. Деякі етноси України, як то русини, наприклад, досі себе так називають. Да, і їм з цим абсолютно окей. І тут появляється ще в обігу назва українці. В обігу назва українці появляється вже сильно після християнізації Русі, вже під час Великого князівства Литовського, а потім Речі Посполитої. Тому що фактично Україна на той момент, якщо дивитись на неї географічно, у нас була така, лісова частина з горами, так? І була частина Великого степу. Великий степ, який розпочинається фактично з Одеської області. І якщо так глобально дивитись, то він закінчується там десь сильно за Монголією. Тому що, якщо ми дивимося на мапу, то по степу можна проїхати реально з Одеської області до Китаю і там майже до кордонів умовного Японського моря. Будь-які державні утворення, які межували з цим великим степом, вони розуміли, що це фактично, ти межуєш з чимось, що може в будь-який момент подарувати тобі небезпеку. Тобто з великим степом і з племенами, які там мешкають, або прийдуть завтра, або прийдуть післязавтра, з ними майже немає сенсу домовлятися надовго. На 10 років, на 50 років, на 100 років. І тому, власне, почали будуватися системи укріплень і з боку Великого князівства Литовського, Речі Посполітої, і з боку тих князівств, які на територіях нинішньої РФ. І там вони фактично виконували функцію прикордонників, тих, яких зараз є. Але слово Україна, тобто Окраїна, на той момент, власне, кордон і це і був кордон, да? Воно так називалося.
А люди, які виконували функції прикордонників, називались українники, українники, тобто можна їх називати по-різному. Вся оця територія, яка межувала з Великим Степом, а потім з Росією отримала назву Україна. А потім ця назва перекинулася, і вже там, наприклад, у Богдана Хмельницького в його договорах воно фіксується як частина українських територій. Тому, власне, українці, ну, це прикордонники в чистому вигляді, і воно так і є. Тільки зараз ми відбиваємося не від Великого Степу, ми відбиваємося від Росії, від Азії, від сучасних проблем. Але так і залишаємося на кордоні. А як так склалося, що в один момент от Росія вирішила вкрасти нашу Русь і присвоїти собі? Московити в якийсь момент, коли вони поріднилися з візантійськими палеологами, вони почали тягатися за титул управлінця всієї Русі. Насправді цей титул перетягувався між з 12 століття, він перетягувався багаторазово. Ну, навіть Данило Галицький був король Росії на Галичині. І в той же момент там хтось у Владимирі, у місті Владимир, так само називав себе так само Великим князем Київським і Русі. Потім ще відбулося там релігійна історія з тим, що тут там цей патріарх всієї Русі, там патріарх. Ну, коротше, це була якась клака, яка в результаті прийшла до Москви. Коли Москва пооб'єднала всі, або там більшість на той момент російських саме земель, нинішніх російських, населених предками нинішніх росіян. І замість використати там Москва-Московія, як їх називали в принципі і в Європі, вони почали прямо офіційно, рік за роком, десятиліття за десятиліттям використовувати термін Русь, а потім використовувати термін Росія, а саме це слово – це Русь грецькою. Тобто вони такі недолугі, що навіть своєї мови не могли, щоб використати для своєї назви, я так можу. Ну, фактично так, тому що Тобто там нічого немає їхнього, навіть назва. Ну, в слові Російська Федерація одне слово латинського походження федерація, інше слово грецького походження. Багато років почали використовувати століть почали використовувати слово Русі. Це так закріпилось, ну, в сенсі Росія, і вони так привласнили цю історію, що в неї повірили всі росіяни, половина Заходу і так далі. Але центр Русь взагалі-то була в Києві. Ну, ми ж розуміємо це. Але як переписати цю історію, скажи мені? Слухай, а навіщо? Ну, дивись. Ну, тобто є... Що це наше історичне минуле, а не їхнє. І вони обґрунтовують цим минулим всю свою експансію. Давай поставимо правильне питання. Чи цікавить нас, що вони всередині себе розказують своїм росіянам? Мені здається, не дуже. Розказують якусь фігню і нехай розказують. Дійсно важливо, щоб їх світ не слухав. Так. Це важливо. Але це вже не питання назв, або історії, або ще чогось. Це питання дипломатії, це питання союзів. І це, пардон мою французькою, питання піздюлів. Якщо весь світ зараз загонить Росію в якийсь там табір, да, і росіяни там всередині будуть один одному щось розповідати, якусь єресь, це нас не має цікавити. Нас має цікавити, щоб з цього табору вони більше ніколи не вилазили. Ми зараз, по суті, ти пишеш в книжці, займаємося знищенням залишків Російської імперії. Фактично так. Але вони фактично ударилися б нас самі. Ми не йшли до них походом. Вони просто накинулись на нас з ідеєю пробити нашу голову своєю. В них не вийшло. І що означає для тебе оце знищення залишків Російської імперії? Яких розмірів і географічного окрасу має набути Росія? Де вона буде починатися і кінчатися? Щоб це вже було так остаточно не імперія, а... Ну, в ідеалі розпочинатись на поверхні Москва-ріки, закінчуватись на дні Москва-ріки. Але якщо не вийде... Дивись, давай з кінця про імперію. Після Першої світової війни майже всі імперії, які брали в ній участь, переважна більшість, вони розпалися, да, вони розвалилися.
вижили фактично країни-переможці, вижила там, наприклад, Британська імперія. Вона проживе ще декілька десятиріч і все одно зникне. І французька колоніальна країна, вона не називалася імперією, вона вже була демократією, але їхня колоніальна країна також зникла. Там 50-ті, 60-ті, 70-ті, В'єтнам, який розпочався, власне, з французів. В'єтнамська війна має на увазі. Да? І в результаті з Першої світової війни на мапі так чи інакше залишилася лише Росія в тому вигляді, в якому вона є. Всі інші втратили свої загарбані території, повернувшись фактично в ті, з яких вони стартували. Да? Франція вже не має такої кількості колоній там, ані в Африці, ані в Азії. Да? Вона фактично зменшилась до країни, яка населена французами. Плюс окей. Залишки там декілька островків, розкиданих там по Тихому, Атлантичному океану. Це не відіграє ролі. На уламках імперії постали національні держави. А в нас постав СРСР. Відродження. Абсолютно вірно. У нас постала спочатку Російська Республіка на дуже короткий термін, на декілька місяців. Потім РСФСР, потім СРСР, а зараз Російська Федерація. І фактично всі інші плюс-мінус країни на мапі Європи, не всі, але переважна більшість, вони національні. Франція – французи, да, Португалія – португальці, Італія – італійці, Греція – греки, все логічно. І тільки Росія – там все, що вони зберегли, фактично все, що є. Але чисто з точки зору історичного процесу, вона все одно має розвалитись. Тому що час таких імперій, він минув. Минув час, коли різні народи утримувались всередині величезної держави і сегрегувалися між собою. Що тут татари живуть окремо, тут росіяни живуть окремо, тут неважливо, хто там аварці, да, там живуть окремо, а чеченці живуть окремо. Єдиним зараз на 21 століття, єдиним методом співіснування таких людей є постійне перемішування націй, як в котлі. Сполучені Штати. Тобто там, там є країни, там є штати, да, або міста, в яких живе багато мексиканців. Але в цілому, за покоління два, вони все одно перемішаються з усіма іншими, утворюючи американців. А росіяни не перемішуються. Вони плюс-мінус залишаються ті нації, які в них є. І рано чи пізно, насправді, це вже відбувалося і в Чеченську війну, і раніше у Татарстані. І були такі пориви в деяких інших народних республіках, що вони зрозуміють, що їм краще жити окремо. Як ми можемо долучитися до цього процесу, цього розпаду, які в нас мають бути відносини з цими республіками? Ми зараз, як залучений експерт у Верховній Раді в тимчасовій спеціальній комісії з поневолених народів Російської Федерації, власне, напрацьовується ця політика. І я маю честь долучатися до цього напрацювання, тому що питання, яке ти питаєш, я можу дати тільки свою відповідь. Держава Україна відповідь дати не може. Глобально, поки що. Тому що немає, це ж суперскладне питання. Суперскладне. І у нас ніколи не було політики щодо цього. Ми також сприймали Росію як держава Україна. Ми її сприймали як цільну державу. І тільки, здається, зараз почали помічати, що там є національно-визвольні рухи, там є інші народи, там є народи, які утискаються, там є народи, яким знищують мову. І нам вигідно допомагати цим народам. І представники цих народів, в тому числі, воюють зараз за нас. І це може бути банально корисно зараз під час війни. І абсолютно точно може зберегти нас від наступної війни, якщо ми допоможемо їм, і вони в своїх інтересах, в інтересах своєї нації, допоможуть нам знищити спільного ворога. І зараз питання полягає в тому, якщо так глобально, що це ти показуєш? Моє наступне питання акумулюється, знаєш. Ніби уявне кошеня таке, да? Питання в тому, щоб ми пояснили це спочатку самі собі, а потім всьому світу. Тому що я коли з американцями спілкувався, і з нерядовими американцями, вони кажуть,
та ні, ну чого Росії розвалюватись? Там же ж ці росіяни. Я кажу, вибачте, а хто там росіяни? Там росіян там, ну окей, більшість, але ну там просто є величезні території, на яких там росіян добре етнічних, добре, якщо 1 з 10. Ну от вони ніколи не розуміли оцей розпад Росії. Навіть згадаємо, як розпадався СРСР, Буш сюди приїжджав і казав, українці, не проголошуйте незалежність. І мені здається, тобто вже був такий урок історії. Чому це для них їх нічого не навчило? Вони залишилися все одно при цій самій думці. Слухай, давай так. А нас воно навчило? Ну, бачиш, вже є така в Верховній Раді комісія, яка розглядає. Це як тільки ми, як держава, почали отримувати проблеми від Росії, ми одразу зрозуміли, хто вона є. Але до цього, наприклад, у 2008 році, коли Росія атакувала Грузію, ми не зробили і 10-ї долі того, що ми могли зробити, щоб їм допомогти. Так, там були добровольці, так вони там воювали, так ми передавали там якесь там ПВО, і воно там якось працювало. Але парламент, якщо я не помиляюсь, там заблокував там повну підтримку, в тому числі і зброю, хоча Ющенко намагався це продавити. І ми зробили вигляд, що ця проблема стоїть осторонь нас. Так само ми зробили, коли була криза в Придністров'ї, коли була війна, і росіяни фактично воювали, в тому числі і нашими частково руками, там багато етнічних українців воювали з молдаванами. У нас було два сигнали, що ми наступні. Ми їх проігнорували. І тому, коли ми зараз кажемо іншим країнам, дивіться, і прямо ображаємося на них, що вони цього не бачать, ми теж не бачимо. Якщо так концептуально вже підсумовувати, оце бачення того, що Росія має скінчитися, скажімо так. Має, і вона скінчиться. Але це довга робота, я так Ніхто розумію. не знає. Прикол історії і конкретної історії Росії полягає в тому, що Це відбувається отак. да, що речі, які тобі здаються неймовірними, за місяць тупо реальність. Відомий приклад, про нього дуже часто пишуть, що ось Росія святкує там скільки там 300 чи 350 років, коротше, якась там реально кругла дата, як Романови посіли там трон на початку там 1915, здається, я не пам'ятаю, чи 16, там помпа, паради, якась, коротше, вся Росія святкує. Люди подивилися це святкування, там багатоденне, там ювілею приходу Романових до влади, повертаються додому, відкривають щоденник і пишуть, знаєш, там, дорогий щоденник, я тільки що там повернувся або повернула зі святкування там, у імператора і імператриці. Це виглядає так, що вся країна їх обожнює, вся країна з ними, всі падають на коліна, коли бачать карету, і, здається, їхній дом буде правити Росію вічно. Вічно. За 1,5 роки після того, коли Романови просто були виперті з влади в Росії, ніхто не плакав за ними. Так само було з Радянським Союзом. Є відома історія, коли в США ж були советологи. Була професія людей, які аналізували Радянський Союз, советологи. І в 88-му році вони видали такий епічний абсолютно доклад, з якого стало зрозуміло, що такого сильного Радянського Союзу ще не було. Тобто він просто на піку знаходиться, військових можливостей, жодної опозиції немає. Коротше, все. Через пару років падає Берлінська стіна, через рік навіть падає Берлінська стіна, починає розвалювати соцтабір, потім рушиться Радянський Союз. Все. Тобто це говорить про те, що нам треба готуватись до такого сценарію. Нам треба прискорювати. Прискорювати і розуміти, що буде далі. Як ми будемо з тими республіками взаємодіяти? Чи може бути такий новий формат, типу якийсь сучасної Київської Росії, де ми будемо в центрі, а ті республіки будуть, не дай Бог. Нам цього нафіг не потрібно. По-перше, не треба. Ми маємо там знати людей, тобто маємо знати представників цих національних республік, але наш ідеал, щоб вони займалися там між собою своїми проблемами. Воювали, конфліктували, мирилися, просто
займалися там, щоб центр уваги змістився от туди. І все, що там буде відбуватися, ну, нам приблизно буде так само, ну, відверто пофіг, як зараз там, коли в Африці, да, там конфлікти якісь, ну, там є десь. Воно нас майже не зачіпає. Якось зачіпає, але настільки побічно, що ми можемо не звертати на це уваги. Друзі, я сподіваюся, що вам комфортно з нами у ліжку, а нам комфортно із постіллю від українського бренду Штайр. У них дуже якісні ковдри, подушки і сама постіль. І наше ліжко кожен раз виглядає як нове. А я вам відкрию секрет, що це та сама постіль, на якій я сплю навіть без камер. Тому заходьте на сайт Штайр, обирайте і замовляйте із знижкою 15% за промокодом у ліжку. Я залишу посилання в описі під цим відео. Повернемося трошки більше з глибин історії, в інші глибини. Закладки? Та до мене не то, що закладки, подивись, в мене вся червона книжка розписана. Так, хочу дуже прочитати один нарис із книги. Давай. Мій любимий. Коли я вночі. Угу. Коли я вночі прокидаюся від болю, от як зараз, я радію, тому що я прокидаюся. Надто багато пацанів і дівчат, що носили той самий піксель, що і я, не прокинуться ніколи. Коли я вночі прокидаюся від болю, от як зараз, я шаленію, тому що я не можу помститися прямо зараз і за себе, і за всіх, чий піксель заляпаний кров'ю. Коли я вночі прокидаюся від болю, от як зараз, я плекаю думки про момент, коли я повернуся на війну. Коли я вночі прокидаюся від болю, от як зараз, я знаю, що в цей самий момент хтось із ворогів закриває вибиті очі. Коли я вночі прокидаюся від болю, я усміхаюся, от як зараз. У мене буває неприємна посмішка, да? Коли ми будемо усміхатися без болю? Ми? Чи ми будемо усміхатися без болю, ніколи. скажи мені. Ну, наше покоління ніколи. Наші діти цілком можливо. Ну, наше покоління втрачено. Ну, тобто, якщо так за великим рахунком, і ми бачили занадто багато і втратили занадто багато, щоб про це забути. Ну, ми не зможемо забути. Ну, це факт. Ми можемо не пам'ятати про це постійно, але забути ж ніхто не зможе. Да. Ти пишеш, що є сильне бажання помсти. А вже ж. Ти так прям, ти А вже хочеш ж. помститися. Звичайно. Я не просто хочу, я докладаю до цього деякі зусилля. Руки Збройних сил і не тільки Збройних сил зараз стали трошки довшими, ніж були на початку війни. І ми можемо, якщо ми поставимо собі таку задачу, ми дійсно можемо мститися на території що Російської Федерації, що Білорусі, що в інших країнах знаходити людей, які вбивали нас, і робити так, щоб вони відповідали за свої слова. Це бажання помсти, воно нас рухає, воно нам дає прямо так орієнтир, куди рухатися. Мені так. Мені здається, що це бажання, воно важливіше, ніж сама помста. Тому що коли буде помста, оголиться той біль, який лишився всередині, від втрати героїв. Тобто оголиться оцей внутрішній біль. А от помста, вона допомагає не про нього думати, а концентруватися. Слухай, ну я не знаю. Давай на конкретному прикладі спробуємо розібрати. От якщо завтра якимось чином знайду вдома повішеного пілота того самого легендарного Міг-31К, який задовбав всю країну, і який в тому числі випускав ракети, які знищували наше життя, наші будинки. Воно щось оголить? Та, здається, ні. Ну, у нас буде фестиваль мемів в соцмережах. Я реально кажу, як є. Да? Тобто, і буде ще більше відчуття, що ми можемо це робити. Коли відбудеться, знаєш, вже ця така помста, якою ми наситимемося? Скажімо так, давайте. От я зі своїми на цю тему розмовляв. От, наприклад, там підрозділ, в ньому там загинуло 3. В свою чергу підрозділ вбив там 20-30 росіян. Да? Ну, тобто,
наче рахунок на нашу користь. Але ми знаємо тих людей, які загинули. Це були чудові люди, вони були дуже світлі, вони були дуже класні. Ми бачили біль їхніх родин, їхніх близьких. І скільки росіян за це треба забрати? 10, 20, 30, 100. Воно все одно ніколи не урівноважить. Да? Просто не урівноважить. І саме тому я думаю, що наша помста має бути постійною. І нам потрібно в тому числі вже зараз вибудовувати цю базу. Тому що навіть за умови там якогось перемир'я, миру, неважливо, там розведення військ, пофіг, да? Тобто може бути все, що завгодно, але ми маємо продовжувати цю роботу. Ти розглядаєш цей варіант, тому що в нас зараз складна ситуація, давай будемо відвертими, про те, що буде якась, наприклад, пауза у вигляді там тимчасового перемир'я, але це ще не буде кінець війни. Пауза в війні може бути. Я не дуже вірю, що вона буде найближчим часом, якщо чесно, але вона вже була, ми ж всі її бачили. Було розведення військ, були обмеження, мінські домовленості. Потім я пам'ятаю, як президент вже Зеленський приїжджав в Золоте 4 до азовчиків, і коли там вони відмовлялися виконувати розведення військ і полишати свої позиції. Тобто це ж все було. І казати про те, що цього ніколи не буде, ми ж це все на власні очі бачили. Тобто це ж в прямому ефірі, відбувалося. Але це точно не буде кінець війни. Ця війна завершиться, конкретно ця завершиться або розгромом України, прям розгромом, або розгромом Росії. А все інше – це пауза. Ти розглядаєш цей варіант перший про розгром України? Та розглядати треба все. З якою ймовірністю? Я в нього не вірю. Тобто там відсоток, ми все одно, нас все одно дуже багато, ми все одно дуже сильні, ми все одно закріпилися, в нас все одно багато зброї. Це не означає, що нам треба розслабитися. От якщо ми розслабимось, вона, бляха, почне рости. От реально почне рости. Ти бачите, ми навіть у ліжку своє розслабитись не можемо. Яке розслабитися? Юра. Що за тяжкий вздох? Та що за тяжкий здох? Та от ще одна ця твоя фраза, ти от кажеш, коли я повернуся на війну, і ти ж зараз... Я повернувся, я списаний. Я знайшов можливість робити дуже корисні речі, не перебуваючи на військовій службі, тому що я пройшов ВЛК, я проходив його абсолютно чесно. І я там нікому нічого не говорив, нікому нічого не казав. Тебе не прийняли? Мене списали, банально списали, тому що, тому що там, наприклад, нервовий сигнал з голови, він не доходить до руки. Просто не доходить і все. Для того, щоб там тримати в руках автомат, бажано або міну встановлювати, бажано все ж таки мати 2 руки. Тут ти декілька разів написав, коли я вночі прокидаюся від болю, твої поранення. Ти вже зараз не прокидаєшся від болю чи що досі прокидаєшся? Мені, коли я лікувався в США минулого року, мені тупо відключили нерв. А до цього було десь 10-11 місяців, коли біль був тупо постійний. Він був або сильніший, або слабший, але постійний був. Зараз його вже майже немає. Я, в принципі, вже прилаштувався насправді. З'ясувалося, що під час війни 2 руки – це розкіш. Майже все можна робити однією. Реально, це факт. Мені Сергій Позняк тут так само, по суті, казав, що одна нога теж не так аж погано, особливо, коли на другій взагалі стоїть протез. І намагалися в них зробити укол лідокаїна тут в паху. Я боявся держу, що в пісюн попадуть. При цьому. А він тобі що ж треба, так? Ні, перше, що ти після взриву трогаєш, це чи на місці, саме найголовніше. Раз, все, є. У мене з ним там свої жарти постійні, про одна нога здесь, друга там. Коротше, історія в тому, що є речі, які, наприклад, важко робити. Або просто неможливо. Тобто, наприклад, у мене тепер все взуття без шнурків, тому що шнурки неможливо зав'язати однією рукою.
Ну, окей, можливо, але воно займе стільки часу і злості, що ти, ну, типу, ти не ок. Да? У мене там більше, наприклад, у мене тепер сорочки на ліпучках, тому що, окей, цей гудзик я застібну, а цей не можу фізично. Ну, а ходити в розстібнутих рубашці, це, типу, не прикольно. Насправді, людина психологічно готова, здається, майже до всього. Ти знаєш, що я помічаю, що чим більше людина пережила таких екзистенційних, кризових, на межі життя і смерті ситуацій, тим вона якось оптимістичніше налаштована. І такий парадокс. Ти починаєш цінувати життя, коли ти його майже втратив. Так? Ну, це ж Ти його майже логічно. втратив. То велике диво, що ти залишився живим після того, як тобі міна з неба прилетіла, правильно? Ну, да. В таких випадках це зазвичай там, смерть. Від тієї міни не всі залишилися живі, це факт. Багато пацанів тоді полягло. І взагалі при відбитті цього штурму російського і конкретно від мінометників росіяни тоді працювали. Ну, в них був реально урожайний день. Ми коли табличку встановлювали з загиблими в тому селі, там прям багато імен. Реально багато, десятки. Є відео твоєї евакуації. Ну це просто... Але я там худий, я зараз віджерся. Та там ти, Юра, там просто Я це відео, знаю. де ти знаєш. Держу, все больно, левая нога, пожалуйста. Левая нога, колено. Уламок потрапив прямо в коліно, чітко, такий снайперський уламок, і нога досі не згинається цілком, а тоді будь-який згин прям було максимально боляче. Але після того, як мені вкололи знеболююче, я не пам'ятаю, чи я це на відео, чи немає, я дуже розвеселився. Ні, нема. Мені так весело стало. Просто прикол, це психологічна фігня насправді. Це про психологію. Мозок вирішує все. Я коли біль прибрали, коли бейсбол вкололи, я ж лежу такий, типу, на спині, да, там, під час евакуації. Дивлюсь на себе. Ну да, я бачу, що тут шматка руки немає, да, там, коротше, не те, щоб великого, типу, як відкусили, знаєш, як, типу, дитина відкусила. Тут шматка руки немає, там ще якась дрібниця, в нозі дірка, да, я її бачу через штани, да, там кров, все. Але так, принципово, наче нічого страшного не відбулося. Тобто там, знаєш, немає такого, що там майже все залите кров'ю. Це тому, що я забув про фізику. Я ж дивлюся на все зверху, і мені здається, що крові майже нема. А насправді все на спині і там по ногах, по руці, все ззаді, а я ж не можу це бачити. Там тупо, там все хлюпає. І в той самий момент, коли я почав веселитися, насправді, мені потім вже сказали, що я в цей момент просто відходити почав, тому що від кровотечі. А мені весело було неймовірно. Я там в медика намагався вимантити енергетик, тому що я люблю енергетик. Я їх там і до війни пив, і на війні постійно, і зараз п'ю. Ще якісь жарти жартував, дебільні. Коротше, виглядало неймовірно весело. Але потім стало зрозуміло, що дуже добре, що фізика все ж таки працює. Тому що виглядало так не дуже сильно, а виявилось дуже неприємними пораненнями з діркою з поламаними ребрами, розбитими, з діркою, коротше, з пневмотораксом, з цією фігнею. Через ці поранення ти зараз тут, не на фронті. Да, через ці поранення я зараз тут, а не на фронті. І тобі Молодший сержант у відставці. Тобі дуже важко вдалося це рішення. Моє рішення було пройти ВЛК чесно. У мене на той момент вже був варіант і куди йти, якщо там обмежено придатний. Був варіант, і мене чекали. А був варіант, куди йти, скажімо так, служити неофіційно, якщо непридатний. Визнали непридатним, я пішов по другому варіанту. Тобто ти зараз займаєшся якоюсь другою... Я чимось займаюся? Найкращою роботою. Ти написав, що ЗСУ – це найкраща робота у світі. В ЗСУ не обов'язково служити. От в чому питання полягає. Можна допомагати. Можна допомагати, так. Да. А можна ще комусь шкодити, офігенна історія. Дуже подобається. Я руйнівник, скоріше, за натурою. Сапер, до речі, ідеальна робота для такої людини, як я. Просто кайф. Все вибухає, все розлітається, все палає, горить. Офігеть. Дуже подобається. Просто ідеальна робота. А як ти, до речі, вибрав? Ти так зразу розумів, що це моє стати сапером? Я заснув не там.
Ну, я був приписаний. Біля міни чи Я був приписаний до першої роти, якою керував покійний медик. Офігенний тип був. І в той момент, коли я повернувся з Донецької області, з Мар'їнка, з Верхньоторецького, коли я повернувся в Київ, рота вже виїхала на завдання, з нею ні зв'язку, нічого. Неможливо туди потрапити. Все, ми не телепортуєшся. Ну, люди охороняють об'єкт. І я залишився на базі батальйону, і мене покликали, а десь треба ночувати. Що логічно. І знайомі, демсокиряни, якраз там щось ми перетнулися, вони кажуть, так, слухай, у нас там наверху, у нас там можеш прийти до нас, поспати, там всі свої знайомі, не всі свої, є знайомі. І я пішов з ними. Тієї ночі обстріляли будівлю, і воно якось так зближує. І зранку, знову ж таки, я поїхати до своєї роти не зміг, тому що ж там машина, яка мала їхати, не поїхала, своїм заборонили транспортом. В результаті я почав просто сидіти, обіймати автомат і якось тупо. Я почав працювати з саперами, щось там, спочатку банально мішки носити, позиції якісь облаштовувати, потім почали виїжджати на перші мінування. Я дуже хвилювався через те, що я ніфіга не вмію, а потім з'ясувалося, що майже ніхто не вміє. Що там реально 4, максимум 5 людей, які займалися саперною справою зі 120 з чимось. І вони просто досвідчені люди, вони просто там брали групу недосвідчених і в процесі навчали. Ось міна ТМ-62, зараз будемо встановлювати. Тобто ти вже виконуєш бойове завдання і одночасно вчишся. Зараз давай ми ще окунемося в іншу сферу, яку я знаю, що ти дуже любиш. Ми вже історія, війна була, що лишилося? Правильно, політика. Давай, да. Окей. Ти так прям пишеш, ти кажеш в книзі цій, я хочу вам дати одну єдину пораду, ідіть у політику. Ти сам у політиці, ого-го, скільки, 15 років чи скільки? 12-13. Ти вже, де ти тільки, з чого ти не був, з чого ти починав? Ти був в вуличній політиці, ти сидів в тюрмі при Януковичі, потім після Майдану тебе визнали політв'язнем. Угу. Ти був в «Свободі», ти був в блоці Петра Порошенка. Моє тоді питання таке, як ти до людей ставиш, Юра, коли ти йдеш назад у політику? Коли повернеться політика в країну? Зараз цій країні насправді не потрібні політики. Це факт. Да? Нам потрібні дипломати, нам потрібні солдати, нам потрібні люди, які розбираються в зброї. Політики нафіг не потрібні. Але після кінця активної фази війни вони будуть тупо необхідні. Не тільки тому, що вони вже ділом доказали, що вони громадяни. Да? Просто через те, що військовий, по-перше, більш стресоустойчивий, насправді, да? Тому що реально вся колей там вже подивилися. А по-друге, він розуміє, він бачив, скільки вартує помилка. От реально бачив. От прямо на власні очі. Тому що для дуже багатьох людей помилка – це щось типу, не страшно. Да? Тобто, окей, Україна там декілька разів за свою історію відмовлялася від співпраці з НАТО. Да? Да. Давай будемо відверті, і нас там не дуже хотіли. Ми не так аж відмовлялись. Да, були Бухарест 2007 чи який рік. Да. Ми трошки дали задню, але вони нам особо двері ніхто не відкривав. Як показує практика, якщо двері не відкриваються самі, то їх треба підривати. Я образно кажу, це не заклик підривати двері штабу НАТО. Уточнення, друзі. Я кажу про те, що... Хочемо підірвати. Я кажу про те, що, реально, ми, як будь-яка країна, дофіга помилок робили. Політики дофіга помилок робили. Але ми їх робили, знаєш, так, походя. Віддали там ракети ці Х-22, Х-55, якщо не помиляюся. Ми віддали їх Росії там за борги, да? Х-101. Я не пам'ятаю точно номенклатуру, але ми їх прям сотнями туди віддавали разом з бомбардувальниками. Які нас сьогодні вбивають. Абсолютно вірно. В нас прилітають наші ж ракети. І ця помилка вартувала життя
дуже багатьом українцям. Але на той момент ніхто навіть не продумав можливих наслідків. Військові, які бачили деяке лайно, як правило, вже на автоматичному режимі прораховують більше варіантів і завжди прораховують найгірше. От найкраще може не прорахувати. Найгірше прорахує абсолютно точно. Ти вважаєш, що після війни військові мають піти в політику? Я не можу їм наказувати, і ніхто не може їм наказувати. Але ти будеш тим військовий, який піде. Я повернусь в політику абсолютно точно. І я сподіваюся, що більша частина військових піде в політику теж. Значна частина, що їх буде більше, ніж було раніше. Тому що це ахіреть, яка брудна справа, насправді. Ну, тобто це не в тому плані, що ти робиш щось погане. Це в тому плані, що ти отримуєш стрес інколи суттєво більший, ніж на війні. На війні всі ж навколо тебе, і твої друзі, і побратими, і народ, да? Вони всі, ти для них дуже крутий, ти захисник, ти офігенний тип. В той момент, коли ти кажеш, я знімаю піксель, одягаю там піджак, костюм, я тепер політик, ти сразу говно. Сразу, апріорі. От ти ще нічого не зробив, ти тільки рот відкрив, але ти гівно одразу. А рішення будуть приймати все одно політики. Я тут запитаю наших глядачів, чи вони хочуть повернення твого в політику. Я знаю відповідь, але, будь ласка, пишіть в коментарях. І я пам'ятаю, що ти казав у 2019 році. Ти теж дуже добре пам'ятаєш. Цей рік мав бути інакшим. Цей рік мав бути рік президентських виборів, в яких ти мав брати участь. Було б таке. Ну, мені вже виконалось 35, 36 навіть. Зараз, якщо чесно, це так виглядає все далеке. Участь в наступних президентських виборах ти брати будеш. Якусь точно, так. Да. Ну, тобто я буду Ти будеш відігравати... кандидатом, ні, ти будеш басувати свою кандидатуру на участь. Я знаю. І це не А тому, чого що... так змінилось? Ну дивись, бо ти ж в 19-му знав, а зараз не знаєш. Уявимо собі ж, людина, яку я там, наприклад, дуже поважаю, буду вважати, що вона саме потрібна Україні зараз, піде, і я просто можу його підтримати в цей момент. Ну, я тоді тут мушу запитати, тут логічне питання саме напрошується про військових зараз. Валерій Федорович Залужний. Ну, я поважаю цю людину, так. Да. Я думаю, що це було принаймні логічно розглянути цей варіант. Але він же ж ніколи не заявляв про свої політичні амбіції. Не заявляв, Юра, але ти, напевно, знаєш, бо я знаю це від джерела, який ти знаєш. Джерела, да. Про те, що в Залужного запитали. В 22-му році покликали в Офіс президента і запитали, чи він хоче йти в політику, чи ні. На що він не сказав ні та. Тобто він розглядає цей варіант. Люди змінюють погляди. І це нормально. Люди змінюють думки. І це нормально, бляха-муха. І навіть якщо б він тоді, там, умовно, сказав, ні, я нікуди не піду, а зараз скаже, так, я піду, це не означає, що там відбулося, там, о Боже, він передумав. Окей, передумав, да, ситуація змінилась, чи ні? Ти якраз була така людина, я так розумію, яка змінювала свої погляди. Щось так. Да. Я згадаю твою критику Володимира Зеленського до початку війни. Ну, критика – це м'яко сказано. Ти його розламував ще Це м'яко сказано, да. Просто. Твоє основне обґрунтування цього було те, що він людина, яка знаходиться не на своєму місці. Після 24 лютого ти змінив свою думку? Що змінилося? В якийсь момент мені дуже довго казалося, що у нас взагалі підмінили, чесно кажучи, Зеленського. Ну, тобто, не з точки зору конспірології. Просто людина реально змінилася. А зараз подекуди виглядає, що це не так. Тому що користь для дипломатії, користь для країни взагалі, як символ і як головний дипломат, це була величезна користь, це факт. Ну, тупо це факт. Але коли мова зайшла, знову ж таки, про кадрові рішення, і коли мова зараз заходить там про військове керівництво, ну ми ж повертаємось туди ж саме. Ми ж все це бачили вже. Ти пам'ятаєш, всі хлопали, що ось раз Зеленський призначив Залужного, яке правильне кадрове рішення. Це в очах багатьох, це, знаєш, був його такий велика його сильна сторона. І зараз ця ж карта може стати його... Це політична іронія. Ну, тобто, воно так працює.
А ні, насправді, коли призначали Залужного і Резнікова, їх же призначали після Хамчака і Тарана, це ж було на фоні Хамчака і Тарана, це ж був тупо подарунок долі. Тому що ці два дебіла, вони ж один Міноборони, другий головнокомандуючий, вони ж нічого не робили, окрім того, що воювали між собою за корупційні потоки. Тупо нічого більше. І це було настільки огидно, і це настільки шкодило країні, що реально тупо була катастрофа. Про Залужного тоді реально армія трошки знала. Я ж своїх ще я пам'ятаю, що я там своїх обдзвонював, і не так вже й багато людей казали, що так, ми знаємо, хто це. Для багатьох це була також така, знаєш, терра інкогніта. Як ти бачиш, яке буде місце Зеленського в історії України і світової? В книгах написано, як ти думаєш? Давай так. Для цього потрібно зрозуміти, як закінчиться його каденція. Давай станом на 2 роки війни, скажімо так. От зараз станом, зафіксуємо. Станом на 2 роки війни, скоріш за все, вийде так, що йому будуть, як і багатьом політикам, перераховувати і плюси, і мінуси. Тобто є люди, про яких говорять тільки хороше. Він, скоріш за все, таким не стане. Він в підручниках майбутнього, скоріш за все, буде відмічено, що він дійсно підтримував націю, що він домігся дуже великих дипломатичних перемог. Це факт. Це не можна відкидувати. Але той стан, в якому була країна перед війною, розповіді про те, що нічого не буде, ми не хотіли пугати народ, і те, що відміталася дуже довго сама ідея, що можлива повномасштабка, я не думаю, що хтось зможе це забути. Тому буде і так, і так. По ділам. До початку повномасштабного вторгнення ви з Демсокирою критикували цілий там офіс президента, чуть у відставку не відправили Єрмака. Да, було таке. Близько. Було. Які у вас зараз стосунки з офісом президента? Я не думаю, що у нас є якісь, принаймні у мене немає ніяких стосунків з офісом президента. Ми не критикуємо і не підтримуємо банально через те, що у нас війна. Ми прийняли таке рішення, ми за нього будемо відповідати. Дуже багато наших прихильників хоче, щоб так продовжилось. Багато прихильників хоче, щоб ми поверталися вже до критики, тому що, якщо називати речі своїми іменами, політика ж потроху повертається. Вона є. Є призначення, є політичні ігри, є потоки, воно все є. Але я занадто добре пам'ятаю підручник історії України за 10 клас. Прям дуже добре пам'ятаю. Мені дуже не хочеться, щоб наша війна перейшла я хочу, щоб вона в підручниках була як війна, а не як треті визвольні змагання. От що я не хочу. Війна, результат буде такий, якого ми здобудемо. Але, тільки не з переходом в громадянський конфлікт, тому що це найгірше, що може статися. Я тут згадаю твоїх колишніх друзів, порохоботів, які вас ненавидять зараз і не стримують себе в коментарях за вашу позицію. Багато. Ви конфліктуєте все ж таки. На даний момент ви вже не друзі. Як тобі таке ставлення від порохоботів? Пофіг. Ще раз, я конкретно з Нового року я в соцмережі заходжу десь хвилин, мабуть, на 10 в день. Тому що там відбувається в коментарях, що вони пишуть. Величезна кількість порохоботів – це факт. Вони воювали, воюють або загинули. Тобто з тими, хто воював і хто буде мене критикувати, я якось можу спокійно поговорити, і ми прийдемо до якоїсь точки зору, або не прийдемо. Це право кожної людини. Да? Я не знаю, хто. Не Мона Ліза, щоб всім подобатись. Я чому запитую, тому що Росія зараз з яку обрала стратегію? Вона використовує наші якісь внутрішні протиріччя. Прибічники 5-го президента, вони на інформаційному полі грають більше, мені здається, з Росією. У них дуже схожа повістка. Це не зовсім так. Вони багато критикують, це правда, але якраз серед них багато людей, які все ж таки розуміють, що
розхитувати ситуацію прямо зараз, це дуже погана історія, яка може закінчитися втратою держави. Це не тільки вони розуміють, і прибічники, і інших політичних сил, або навіть не прибічники жодних політичних сил. Історія полягає якраз в тому, ну принаймні для мене, що цей баланс між критикою і її відсутністю, ну, кожен вибудовує сам для себе. Да? Тобто я ж теж, там, ну, умовно, коли я бачу, що відбувається там, в тому ж Міністерстві ветеранів, да, я ж теж, ну, типу, не мовчу ніфіга. Але я точно знаю, що скинути там міністра ветеранів і призначити там і іншого, це абсолютно не зовсім те, що скинути там президента або там головнокомандуюча Збройних сил. Чи погодився ти б очолити Міністерство у справах ветеранів? Мене не запросять, і це добре. Я думаю, що я б не погодився просто банально через те, що я знаю кращого кандидата на цю роль. Я не буду називати цю людину, але вона ідеально підходить, і в неї досвіду, в тому числі менеджерського, більше, ніж у мене. Ми тут у ліжку говорили з Сергієм Позняком, йому пропонували цю посаду. Ти не його мав на увазі? Цю посаду у мене досі немає точної інформації, скільком людям цю посаду пропонували. Але мені б дуже хотілося, щоб людина із такими, в тому числі, даними, як у Сергія, або в якогось з його колег, які були на війні, і мали в тому числі досвід поранення, щоб саме вони були на цій мінветівській посаді або в команді. Ти своїм політичним майбутнім бачиш із Демсокирою чи окремо? Я його, чесно кажучи, ну, я його не роздивляюсь. Якщо мені спитати, що тобі, наприклад, сниться частіше, там, політика, там, ці якісь дебати, якісь ток-шоу, чи ще щось, я чесно скажу, що мені найчастіше сниться, що у мене тур по якихось російських селах з друзями, да, і в якийсь момент дуже швидко воно перетікає в режим сафарі, от що мені сниться. Хоча, в принципі, в Україні на корупціонерів можна сафарі влаштовувати. Тут це незаконно. Коли я читаю твої ціле есе «Ідіть у політику», я бачу там таку любов, пристрасть до тієї політики, що я впевнена, що ти будеш там. Я дійсно люблю політику не в тому плані, в який це вкладає там більшість людей, да? В тому плані, що це реально можливість змінювати світ під себе. Тобто не просто в рамках там квартири, або там будинку, да? Або садика якогось перед домом, а реально в масштабах міста, області чи країни. І це офігенно. Оце прямо офігенно. І я знаю, що якраз зараз отой, наприклад, парламент, який буде, що він буде закладати, ну, так по всьому виходить, що він якраз буде закладати підвалини майбутнього України там, на наступні, наприклад, 50 років. Тобто це буде от перше післявоєнне, як правило, воно якраз закладає фундамент. І мені б дуже хотілося бути дотичним так чи інакше до цього. Демократична сокира планує бути у наступному. Ну, вона створювалася як політична партія і точно нікуди не поділася. В той момент, коли вона перестане бути фондом, повернеться до політичної діяльності, буде працювати. Юра, ми з тобою говоримо про політику, про війну, про все, а у ліжку хочеться трошки чогось приємного. Щось не вистачає, не вистачає, да? так. Є така, да. Так. Є така річ. Це дуже погано маринувати дружину під ковдри. Ну, Наталя, я тобі скажу так. Юра – перший чоловік, який до мене у ліжку прийшов з дружини. Ти мені скажи, як оце Юра тобі запропонував? Мені дуже цікаво. Йдемо до Марічки у ліжку, а ти? А я окей. Я ж Навіть не здивувалася? Я ж дружина політика. Я Будь-яка окей. фігня, так? Да, будь-який двіж, окей. Ну, ти взагалі дуже безстрашна. Да. Я знаю. І не тільки того, що ти одружилася з Юрою, хоча... Бо у вас історія була прям така... Дуже цікаво, як тобі Юра робив пропозицію. І його через декілька годин прийшла міліція. А це була перша дружина? Да, це була не я. Да, а це... Це було гірше, слухай. Ну, я навіть не знаю, гірше чи ні. Це була гірша? Це Що було це зараз за підло. порівняння відбувається? Ну,
А можна там це от отмотати? Ні, ти продовжуй, Наталя. Ні. Це був мій перший шлюб, вона в мене була Я була на його весіллі. весіллі. Ми до того, ніж бути разом, ми дружили мільярд років просто. З університету, ми були на спільних п'янках, ми ночували на Хортиці. Боже, курили Біломорканал, матір Божа. І це був пили дійсно Біломорканал. Біломорканал. Пили воду з Дніпра, щось ми там пили пиво Славутич, Боже. Неправда, жодного разу не було пива Славутич. Було пиво Славутич. Як ви так довго от знали один одного і не було між вами контакту? В університеті воно було не до того, бо в нас у нас була спільна тусовка і такі різні. А потім ми почали разом працювати. Ми працювали журналістами, і це була просто робоча етика. Типу, на роботі ми одне для одного меблі. І в нас були сім'ї, ми одне одного дуже підтримували. І навіть не було мови або думок про те, що типу. І що відбулось так чик? І А чого ти на мене дивишся? Не розумію. хто буде? А чого ти дивишся на мене? Що ти зробив? Що я зробив? Що я сьогодні зробив? Що я ще зробив? Пропозиція. Ні. У неї немає позначки в паспорті. Да, у мене дівственно чистий паспорт. Я його дуже люблю. Не питай, звідки дитина. Прошу. Підкинули. Вороги. Підкинули вороги. Наталя почала старіти, тобто дорослішати. І коли їй майже настало 30 років, вона стала виглядати прямо... Як мені важко, так? Симить життя кожен день починається з мого віку. Да. Тобто їй тоді було під 30, мені всього-навсього 28. Це був мій день народження. Ти розумієш цю прірву, просто грандіозно. Я не знаю як. Це був день народження, оцього щастя. Якраз їй виконувалось ті ж 31-й їй тоді пішов, а мені так і було 28. Минало. І ти хотів досвідчену жінку. Взагалі я багато чого хотів, наприклад, спати, але ми разом з компанією провели день народження, потім я дуже нетвердими кроками, це я дипломатично зараз висловлююсь, по-перше, її проводжати додому. Да. Знаєш, в романтичних фільмах він просто довів мене до під'їзду, і вже підійшло таксі, і він пішов до таксі, а я пішла додому, і він просто схопив мене за руку і поцілував. Розвернув. Боже, це прям, я вже прям... Да, і все. Да, і от ми скільки, от Наташі зараз 54. Слухай, ти маєш зупинитися зараз. Боже, як ти гарно виглядаєш, Наталя. Розкажи мені секрет. Боже. В тебе інстинкту самозбереження немає. Це для тебе новина. Після війни, да, це все пропало взагалі. Я тебе знаю скільки років? Майже 20. 54. Да, майже 20. Я ж знаю, що ти зараз підеш кудись, там щось будеш робити, повернешся додому, ти все забудеш. У мене пам'ять, це правда, як у Літочки. Ми от тільки коли приїхали в Києві, ми десь ходимо, я кажу, бляха, як красиво, як це красиво. Юра такий, ти що, знущаєшся? Ми тут вчора ходили. Кожен раз, як перший раз. Я кажу, уяви, я колись прокинуся і спитаю, ти хто? Ні, в принципі, після 50. Так і буде. Чим підкорила Наталя твоє серденько? Вона ж чудова. Ногами. Ой. Наташа вміє ставати, вона вміє робити ногами як кузнечик. Я такого ще в житті не бачив. Ти не про кузнечика мала на увазі. А я про це. Ноги в тебе красиві в двох позиціях, Наталя. І коли як у звичайної людини живої, і коли нарешті стає зрозуміло, що ти рептилоїд. Да? В мене, як це називається? В мене гіпергнучкі сустави, і в мене все, у мене все вигибається. А гнучкість. Наталіна гнучкість підкорила твоє серце. Періодично вона ще моргає другими повіками такими, які під водою використовуються, як у рептилій.
У вас таке прям, знаєте, у вас таке відчуття, якби ви такі тільки познайомились, і ви такі дуже закохані, і ви так один одного. У мене кожен місяць частіше стоїть свіжий букет квітів. Ми кожне 16, це сталося 16 числа. Ми вітаємо одне одного кожного місяця 16 числа, вже майже 8 років. Да. І ще в нас є четверги. Коли ми влаштуємо розбірки, кидаємося посудом, ламаємо меблі, шиншила літає по дому з кутка в куток. Ну, то так, щоб було цікавіше, ну правильно? Ну, шиншиля трошки. Трошки. Це День подяки такий сімейний. Ми сідаємо кожен четвер і дякуємо один одному за щось хороше, обговорюємо те, що хотіли обговорити, для того, щоб типу не носити це в собі, пофіксити і далі собі в наступний тиждень їхати. Боже, я не знаю, ви мене дивуєте. Ти ми себе дивуємо. Я знаю, ти дуже здивувала Юру 21 лютого, коли заряджала пістолет і слухала промову Путіна. І Юра публічно це виставив і сказав: Наталя, це було я тебе прикольно. кохаю. Це було прикольно, так. Да. Ну, це був, до речі, це, до речі, був не пістолет. Це ж ти автомат заряджала, карабін. Мені здається, я тебе здивувала, коли зайшла до тебе в палату після поранення. Скажеш, ти красивий. Це, да, це було. Найважче І здивування. це була неправда, але я повірив. Тоді, коли ти заряджала автомат, ти була готова дійсно воювати? Слухай, я про це не думала. Просто тоді було дуже нервово. Піздець, як не я там запікають мене, да? Як нервово було. Вот. І я просто я не можу слухати, як говорить Путін. І у Юри просто лежав автомат, лежали набої, я взяла і почала їх заряджати. Слухай, ну коли на той момент вже не стояло питання, чи підписую я контракт, бо він пішов на свій день народження і підписав. Да. Тобто хтось має бути з дитиною лишилась я. Вот. Але ти роздумувала про це, щоб... Слухай, для мене це досить нормальна тема. Я за те, щоб воювала вся країна. Кожен на своєму місці, але так. Я дуже відношусь, я дуже ставлюсь до жіночої мобілізації, і в разі чого я буду ок. Юра, а як би ти поставився? Ви обговорювали цю тему? Ну, це її рішення. Ну, тобто, я знаю всі плюси і мінуси армії. Тобто, я чесно кажу, що картинка, жодна картинка вона не передає. Ну, тобто, армія, здається, армія по факту набагато менш страшна, ніж її малюють, але одночасно в неї величезна кількість інших мінусів, про які дуже рідко хтось говорить. І це завжди або везіння, або невезіння в усьому. Пощастило, не пощастило з командиром, пощастило, не пощастило з побратимами, пощастило, не пощастило з тому, що щось прилетіло в 5 метрах від тебе, наприклад, або там в 10, або прямо в тебе. Це питання везіння. І тут дуже важко щось вирішити, але Наталя в цілому везуча. Тому... Так, я в цілому везуча. Юра теж так казав. Але Юра, це везіння. але Юра везучий все ж таки. Давайте будемо везучий. відверті. Ми це втащили дуже довго і важко, але да. Як ви пережили цей момент, коли Юра пішов, а ти залишилась? Тому що я так розумію, що ви ж дуже багато часу разом проводили. Ви разом працюєте, ти так само в демократичній сокирі працюєш. Працювала. Слухай, ти знаєш, питання навіть не стояло. Я, мені здається, завжди знала, що він піде. Ми це обговорювали 1000 разів, і так і сталося. І ти знаєш, мені навіть, нам всім тоді було не до того. Кожен займався тим, чим він має. Я допомагала ставити демократичну сокиру на інші рейки, бо в один день з політичної партії вона мала перетворитися на великий волонтерський хаб. І з моєю допомогою вона перетворювалася, я відповідала за фандрейзинг, за кошти. А Юра робив те, що він має робити. Можу вас запитати одне питання, яке я піднімаю завжди, часто доволі у ліжку, а так як ви пара, то тим більше. Поповнення українського генофонду.
Дуже, ну ви ж знаєте, яка криза. Це просто страшне. Демографи п'ють на сполох. Ви працюєте над вирішенням цього питання? Наше вирішення питання зараз на футболі. Одне. Вирішення питання зараз на Демографи кажуть, для того, щоб відтворювалося покоління українців, кожна жінка має народжувати як мінімум 2 дітей. Ти знаєш, один з моїх найстрашніших снів це коли я вагітна. Так тобі не сподобалось так перший раз? Ну, це було боляче. Я не можу розділити з тобою це. Слухай, ну, це таке, знаєш, це моє особисте. Я дуже захоплююсь людьми, які можуть 2-3 дітей, але ми і пара така, ми дуже любимо життя. До війни ми подорожували 4, 5, 8 разів на рік. Якщо в нас була змога поїхати десь на вихідні, взяти ці, знаєш, квитки по $15 і кудись гайнути, ми це робили. Ми дуже рухливі, активні. І я не відчуваю, що в мене є ресурс на ще одну дитину. Одна ідеально. Дуже наша, дуже така чуйна, дуже така зрозуміла. Все супер просто вийшло. Юра, ти погоджуєшся? Да, ну слухай, ну якби я міг народити дитину окремо від Наташі, окремо, у мене б, можливо, були інші думки. Що? В тебе інші думки, так? Я не можу народжувати дітей. Юра думає мірками національних питань, розумієш? А це поповнення українського народу. Юра 3 роки мріяв, коли він виросте і сам в школу піде. І він досі не пішов, і він досі мріє кожного ранку. Знаєш, це питання типу, хто буде вести дитину в школу? Вже лежиш, тіло тремтить від втоми. 7 ранку, да. А дитину треба вести в школу? Да, хтось має це робити. Слухай, це такий важкий, якщо прям присвячувати цьому час і багато віддавати, то це прям робота. І ще одна. Ти більше займаєшся вихованням дітей? Ні, у нас все дуже 50-50. Ти сказала про те, що ви дуже любите подорожувати. Як ви ще любите разом проводити час, крім того, щоб ми вже бачимо разом бути у ліжку, це вже всі бачать. Як ще? Знаєш, з останніх ідей було сходити до ворожки, до нумеролога, до астролога, таролога, запросити в дом священника і сказати, що в нас домовий. То несумісно, ворожка і священник – то прям протилежні полюси. В Україні все чудово суміщається. Так. Ну просто банально через те, що дійсно ми не забобонні в принципі, тому що так сталося, да? Тому що просто не забобонні. Але нам дуже хочеться послухати реально там таролога, нумеролога. Нехай у мене лінію життя на пораненій руці знайде, вона там десь, її там десь собаки під Дементівкою доїдають. Прямо хочеться послухати щось, хочеться якихось нових вражень. То подорожувати не дуже вийде. Ми минулого року не подорожували це в США на операції. І тепер, в принципі, на якийсь час можна з подорожами тут в Україні щось правити. Слухай, насправді воно все пов'язано з чорним гумором. У нас сім'я страшенних чернушників. І дитина в нас уже іспорчена. Да, це все вже. Це страшне. І ми іноді доходимо до того, що ми лежимо посеред ночі, хрюкаємо від сміху і боїмося, що зараз прийде малий і просто настучить нам по голові. Або шиншила. Або шиншила, да. У нас зараз має бути бліц ще. Я ставлю питання, ви по черзі відповідаєте, кому швидше чорне почуття гумору прийде в голову. Окей. Хто з вас домінує? Юра. Палєва. Дослови пліть. Чи партнерські стосунки? Слухай, вони партнерські, і кожен з нас домінує. Кожен так не буває. Ні, воно дуже, Кожен з нас президент. Давай. Да, кожен з нас президент. Воно дуже, ти знаєш, воно дуже, залежить від ситуації. Колись я беру ситуацію абсолютно в свої руки, Юра окей. Колись Юра, і ми просто так дуже відчуваємо один одного. Як ви називаєте один одного у ліжку і вдома? Кіт. О, так як ти до українців звертаєшся. Воно якось так прилипло, і останнім часом це може трансформуватися в кицюн.
Чим особливий ваш партнер у ліжку? Я не хроплю. Це абсолютно точно. Я даю гарантію. Подожди. Я даю гарантію. Тобто я хроплю, да? Я жодного разу не чув, щоб я хропів. Як я викрутився? То гарно. І в мене просто було інше слово в голові, але я його не сказав. Я хотіла сказати розміром, але вибачте. Ти дивись, який комплімент, чуть мене прогавили. Можна? Можна? Що? І що ти Можна отмотати. Бабіну? Тут треба радіти, хлопати. Друзі, пишіть в коментарях, як ви думаєте. Не пишіть! Продовження. Що не знає ніхто про вашого партнера, крім вас? Ну, я прям досі думаю. Тобто, ну, Найважче питання сьогоднішнього дня. Взагалі, хто б міг подумати, да? Ти знаєш, я скажу, люди, які знають Юрочку по телевізору, вони всі щось завжди думають, що він прям такий, знаєш, містер дискотека. От рупор, бронєвічок і оце все. І мало хто знає, що якщо дати цій людині змогу відпочивати, як вона хоче, вона надягне костюм 90-річного такого англійського старіка, візьме бурбон і буде трендіти на весь світ біля каміну. вдома я абсолютно не такий, як на роботі. Абсолютно не такий. Наталя змінюється помітно менше. Ну, тобто, при переході цього, ну, коли заходить в двері, вона змінюється набагато менше. А я змінююсь дуже сильно, тому що фактично я тільки вдома можу показати, який в мене насправді настрій. А він може бути поганим, він може бути хорошим, він може бути веселим, він може бути дурним, він може бути бажанням нікого взагалі не бачити. І все це приймаю я. і все це вивалюється на неї. Як тобі два таких різних Юри, Наталя? Слухай, ну, По ціні одного. по ціні одного, да. Для мене це досить сильна людина, і оскільки ми взагалі, типу, проговорити про почуття, про абсолютну прозорість, тобто ми вдома, у нас вдома кожен з нас має право прийти і сказати, я сьогодні в костюмі лайна, день поганий, вибачте, будь ласка. І всі такі, окей, ти в костюмі лайна. Так, зараз складне питання. Якби ви стояли перед вибором зрадити батьківщину чи кохану людину, що б ви обрали? Нічого. Нема варіантів, треба обрати. Я ж політик. Ну, а Наташа, ну, не гірший за мене, а скоріше навіть краще. Ми б домовились, перезаболтали, обманули, прокинули. Тут такі варіанти починаються. Або зрадили би один одного з однією тією самою Людмилою, потім, ну що тобі як, да? Чи ревнуєте ви один одного? Буває. Да. Буває. Але дуже це. Я би навіть сказала, що це було дуже-дуже на початку стосунків, коли ми пояснювали один одному кордони спілкування з іншими людьми, які для нас уже, типу, не ок. А взагалі ні, слухай. Ну, Юрине коло спілкування абсолютно з різних людей. Він може вночі сказати, там, у мене зустріч там, з цією дівчиною або чиєю, або ввечері. І я також, у мене купа друзів, чоловіків і колег-чоловіків. Який ваш найщасливіший спогад разом? Ну, слухай, їх повно, ну, і коли ми з'їхались, це було прикольно. Коли ми жити разом почали. Да. Це було прям офігенно. Коли ми Наш в Чорнобиль перший поїхали, Київ. Пам'ятаєш? Поїздка в Чорнобиль, да, дуже романтична. Слухай, в нас кожна майже подорож, вона така дуже вау-вау. І взагалі дуже, типу, багато. Крім Талліна. Да, в Талліні моя жадібність. Коротше, я купила сет із бургерів, із 3, обжерлася, і мені було погано 3 дні. І я просто були в Талліні 3 дні. угробила Таллін, да. Ви більше, напевно, не їсте бургер. Я їм. Наталя, ні. На Талліні. Я, до речі, навіть коли пахне бургерами, я ні. Я згадала мій найщасливіший спогад, коли мені сказали, що він живий.
Ага, тому що їй спочатку сказали нерозбірливо в трубку. Мені, значить, подзвонив наш друг і колега. Я знаю, що він дуже готувався, але виглядало це так. Алло, Наташ, Юра 300-й, немає подробиць, я тобі потім передзвоню. І типу, а я в шоці, і я чую 100-й, а 2 чи 3 я не чую. І я просто сповзаю по стіні. В мене реально мене лихорадить. І вже там за 7 чи за 9 хвилин від передзвоню каже, типу, стан стабільно важкий, його везуть. Я видихаю в цей час, а потім приїжджають друзі, і я їм починаю це розказувати, і ми починаємо вигадувати премію за найкраще типу повідомлення про поранення. І, слухай, це мені реально врятувало голову тоді, що я далі не впала, що вони мене просто витягли, і ми почали типу про це говорити. І я трохи сміялась, а потім вже вранці я вже була в Харкові і у нього в палаті. Я дуже захоплююсь, чесно, вашим коханням. Я бажаю, щоб ви його пронесли так гідно по життю, як ви його несете. Я бажаю, щоб все ж таки ще ви працювали над поповненням українського генофонду, хоч я бачу, Наталя, ти не так зі мною. І нашим глядачам хочу сказати, друзі, ви так само знаєте, правда, над чим працювати, поки ми зустрінемося наступного разу в ліжку. Опа. Я можу так, як це, як котик. Я там не дуже японський. страшно лежала, ні? Супер. Не щоками, ні, не дуже? Не дуже страшно Огонь. лежала? Все, я лишаю вас в ліжку. Деякий ексклюзив у ліжку ми не показуємо тут. Нас посадять після цього шоу, ти знаєш? Що? Ви можете його побачити в мене в інстаграмі. Підписуйтеся на мій блог. Посилання ви знайдете в описі під цим відео.